Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Російський окупант перед своєю смертю назвав ім'я того, хто віддав наказ про розміщення російських мобілізованих у приміщенні училища в Мар'їнці. У новорічну ніч, коли окупанти слухали привітання Путіна, українські військові нанесли потужний удар по базі ворога у Макіївці. Окупанти вирішили розміститись у приміщенні місцевого училища. Внаслідок прильоту від будівлі нічого не залишилось. Один з окупантів, який вижив, але отримав опіки 75% тіла, назвав конкретне ім'я людини, яка відправила їх у Макіївське училище, повідомляє Уніан. Рядовий 144-го мотострілецького полку Антон Головінський заявив, що наказ віддав полковник Єнікеєв Роман. У новорічну ніч нас зібрали в актовій залі слухати промову Путіна. Нам сказали виконувати наказ, злочинний наказ полковника Романа Єнікеєва, через якого всі наші хлопці загинули, сказав окупант. Слід зазначити, що Головінського відправили в госпіталь в Ростов-на-Дону, але вже через кілька днів він став 200-м. Бавовна в Макіївці. Раніше повідомлялося про те, що в ніч з 31 на 1 січня практично під бій курантів було завдано удару по ПТУ в окупованій Макіївці Донецької області, де дислокувалися російські окупанти. Повідомлялося, нібито удар був нанесений хаймерсами. Пізніше стало відомо, що будівлю місцевого професійно-технічного училища номер 19 було повністю знищено. Внаслідок удару загинули 400 і були поранені 300 окупантів. У мережі повідомлялося, що в Макіївському ПТУ було більше однієї роти окупантів. Крім того, туди прийшли інші загарбники відзначати Новий рік. У Міністерстві оборони Росії тільки через два дні зізналися, що було завдано удару. Однак вони заявили, нібито в результаті удару по будівлі колишнього профтехучилища в окупованій Макіївці, в якому знаходилися мобілізовані солдати російської армії, загинули тільки 63 військових. Тим часом до Росії прибув потяг із рефрижераторами, заповненими тілами знищених в Україні солдатів. Окупаційна армія продовжує зменшуватися в чисельності, незважаючи на твердження втрат немає. Поїзд із рефрижераторами, заповненими мертвими загарбниками, прибув на територію Кемеровської області з Ростова-на-Дону 5 січня. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!